Трампа заарештували у центрі Нью-Йорку. Цей арешт зробив його тільки сильнішим. Чи може Дональд Трамп балотуватися в президенти з в'язниці? Вже тиждень уся західна преса майорить подібними заголовками. Усіх цікавить, що буде далі з найскандальнішим президентом США. Та як подібний розголос його імені вплине на розвиток президентських виборів восени? Тож, давайте розбиратися по порядку. Екс-президенту США Дональду Трампу були офіційно висунуті звинувачення у кримінальних злочинах. Цілих 34, по кожному з яких йому загрожує приблизно 4 роки в'язниці. Чи Трампа коли-небудь реально посадять у в'язницю? На це питання відповів професор права Каліфорнійського університету Річард Хассен для видання CNN. Він заявив, що не очікує засудження Трампа. Він впевнений, що в'язниця настане лише у тому випадку, якщо його засудять до тюремного ув'язнення. А це, чесно кажучи, мало ймовірно. Тож виходить, що Трамп все ще залишається у змаганні за президентське крісло. Але окрім нього на це крісло претендують ще з десяток республіканців та демократів. Я вирішила познайомити вас з найяскравішими з них. Нікі Гейл – молода та красива республіканка, яка стала першим кандидатом, який зобов'язався протистояти Трампу. У змаганнях вона увірвалась доволі успішно, зібравши за 3 місяці своєї президентської кампанії більше грошей, аніж Дональд Трамп. Не менш талановита демократка Маріана Вільямсон увірвалася у змагання, аби не допустити переобрання Трампа. Вона приголомшила публіку шаленим виступом на 2 праймеріз у демократичній партії, під час яких вона заявила, що єдиний спосіб перемогти Дональда Трампа – це використати любов у політичних цілях. Не обійдеться на майбутніх виборах і без вже знайомих імен. Племінник президента Джона Кеннеді та син вбитого генерального прокурора США Бобі Кеннеді Роберт Френсіс Кеннеді вже подав свою кандидатуру у Білий Дім. 69-річний кандидат відомий своїми негативними думками проти вакцини від COVID-19. Саме під час пандемії Кеннеді знайшов свою антиваксерську аудиторію, чим подвоїв свої статки організації, яка виступає проти вакцин. Важко не помітити, що послідовники Трампа буквально заполонили президентські змагання. Тут Рон ДеСантіс, який був підвищений до посади губернатора Флориди, завдяки підтримці містера Трампа. І Майк Пенс, який 4 роки був лояльним заступником Трампа, як його віце-президент. Складається враження, що Трамп ставить високі ставки на отримання посади наступного президента США. Бо, звісно ж, хто, як не найближчі соратники, можуть відмовитись від змагань на фініші у користь Дональда Трампа? Ні, я ні на що не натякаю, лише припускаю. В демократичній партії все трішки простіше. Двічі президент Джо Байден ще не заявив про свої наміри балотуватися на новий термін. Тож, поки усі ставки йдуть на першу азіатсько-американську віце-президентку США Камалу Харріс, яка за останні роки показала себе як дуже впливова персона в американській адміністрації. Окрім вищеперелічених кандидатів, зареєструвалося ще з десяток менш відомих та скандальних. На тлі розгортаючогося скандалу навколо Трампа західні ЗМІ поки не надають свої ймовірні рейтинги щодо президентських перегонів. Мені здається, вони все-таки вирішили подивитись, чим же завершиться судова справа, та й завершиться взагалі до восени. Тож, поки Трамп майорить у кожному виданні, інші кандидати тихо продовжують свої президентські кампанії. Робіть ставки, хто ж потрапить у п'ятірку лідерів на посаду нового президента США. Ну а я повернусь до вас з новою інформацією вже через тиждень. З вами була Ангеліна Сіренко. Слава Україні!